Благодійний фонд «Помагаєм», що опікується хворими дітьми, перепрофілювався. Нині на часі допомога переселенцям. Фонд вже має такий досвід. У 2014-му, коли жителі Донбасу тікали від руськомирівців, «Помагаєм» створив шелтер в одному із сіл Дніпропетровщини. Тоді він пропрацював 2 місяці і прийняв понад 700 людей. Тепер прихисток поновив роботу і 700 людей прийняли лише за перші 2 тижні війни. Та шелтер не єдиний напрямок роботи. Переселенцям, які зупинилися у Дніпрі, надають гуманітарку. Продуктовий кошик, засоби гігієни, посуд та одяг. Як працює благодійний фонд «Помагаєм» у воєнний час, Анастасія Вільхова розповість. Коли почалась війна, «Помагаєм» один з перших, хто став надавати допомогу тут і зараз. Фонд одразу ж розгорнув свій шелтер. Переселенці везуть у село неподалік Дніпра. Опікуються насамперед сім'ями з дітьми та людьми з інвалідністю, старенькими. Ми знов влаштували шелтер. Він прийняв вже, здається, скоро буде 3 тисячі людей за час війни. І знову ми працюємо, ми видаємо речі і продукти переселенцям. З кожним днем війни переселенців на Дніпропетровщині і насамперед в обласному центрі ставало все більше. Тому фонд відкрив ще один напрямок роботи – гуманітарні кошики. Їх за останні 1,5 місяці видали майже 4 тисячам сім'ям, які оселилися у Дніпрі. Кожна гуманітарна торбинка індивідуальна. Це різні каші, консерви, хліб, овочі, фрукти бувають, да? От. І гігієна, ну, саме необхідне – це мило, порошки, шампуні, гелі для душа, моющі, пасти, зубні щітки теж часто даємо. От, і якщо сім'я з дітьми, то все, що потрібно для малыша, ми все даємо. Тобто це памперси, це дитяче питання, це смісі, фруктові пюрешки, якісь бутилочки, якщо у нас є. Чималий попит і на одяг. Його тут можуть вибрати не лише переселенці, а й місцеві. Многі з Дніпра приходять, там ті ж мамочки, там, не знаю, многодітні, або там одинокі. Поэтому вещей, мне кажется, мы очень многим помогли. У нас вещей всегда очень много, как вы видите. Вот. Мы их постоянно обновляем. Поэтому, я думаю, очень больше, чем, наверное, 1010 за это время. Зараз головні донори фонду – колеги та друзі з Італії, Німеччини, Австрії, Іспанії та Норвегії. Попит на гуманітарку збільшується щодня. Дуже великий ажіотаж, тому ми вирішили, що будемо видавати переселенцям, які мають менше 2 дітей, будемо видавати один лише раз, одноразову допомогу, бо в Дніпрі насправді по підрахункам мерії біля 200 тисяч переселенців, тому черги величезні і щоб вони були трохи менші, ми хочемо, ну, хоча б так розподілити цю допомогу рівномірно. Більш того, аби не утворювався натовп, фонд «Помагаємо» вів онлайн-реєстрацію. Тепер талони на гуманітарку переселенці отримують за попереднім записом в чат-боті Telegram. Наталя отримує допомогу тут вже вдруге. Вона разом з родиною приїхала з Харкова ще на початку березня. Получали дуже хороші продукти, все необхідне, те, що потрібно для життя. Ну і речі теж приїхали, в одну машину не задолкаєш все необхідне. Вот, и вещи, которые необходимы, тоже мы здесь находим. Ну, то есть спасибо огромное всем помогающим, всем волонтерам. 5 днів на тиждень, по 7 годин на добу. Волонтери благодійного фонду, як білочки в колесі, допомагають переселенцям. Допомогти фонду можете і ви – гуманітаркою або грошима. Маєте бажання та ресурси – звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».